Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. 18 із 23 російських безпілотників цієї ночі збили сили ППО. Внаслідок атак по всій Україні вибуховими хвилями пошкоджено близько 50 багатоповерхівок, приватних будинків, культурних та медичних закладів. Понад 30 осіб поранені. Про це повідомили в Генштабі ЗСУ. Там зазначили, попри великі втрати, росіяни зосереджують зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Загалом минулої доби відбулось 57 бойових зіткнень. Епіцентром бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Не долетіли. ППО знищила всі безпілотники, які росіяни цієї ночі запустили по Києву. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Там зазначили, що це була 7-ма повітряна атака на столицю з початку травня. За попередньою інформацією, цієї ночі над Київщиною літали дрони-розвідники, які намагалися виявити позиції нашої ППО. Росіяни цього ранку знову обстріляли Тернопіль. Інформації про постраждалих немає. Напередодні ввечері окупанти також здійснили ракетний удар по місту. Двоє поранені, попередньо осколкові поранення та опіки. За даними голови Тернопільської ВА Володимира Труша, ворог поцілив у складські приміщення, які належать комерційним підприємствам та релігійній організації. На місці події працюють пожежники. ЗСУ просуваються по двох напрямках. У передмісті Бахмута чимало росіян взяли у полон. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона зазначила, у самому місті ситуація складніша. Водночас бійці бригади короля Данила показали фото зруйнованого міста. Кажуть, вогонь артилерії, ракетні та авіадари не вщухають ні на хвилину. Кожен метр міста зараз під артобстрілом. На цих фото не туман, а дим від пожеж та димових снарядів.